Росія збільшує активність у відносинах з північною Кореєю для закупівлі додаткових артилерійських боєприпасів у зв'язку з нестачею таких боєприпасів в самій Росії. З інформацією Інституту вивчення війни. Військові аналітики вважають, що очікуваний візит президента Росії Володимира Путіна до північної Кореї в найближчому майбутньому та нарощування російсько-північно-корейських зв'язків є частиною стратегії Росії щодо закупівлі боєприпасів за кордоном. Інститут вивчення війни цитує висловлення начальника головного управління розвідки України Кирила Буданова, який 21 січня у своєму інтерв'ю ствердив, що Північна Корея постачила значну кількість артилерійських боєприпасів, дозволяючи Росії подихати трохи легше. Буданов допустив, що без наданої північною Кореєю артилерійської амуніції російські війська мали б значні труднощі через недостаток артилерійських боєприпасів. Заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький повідомив, що в період з вересня по листопад 2023 року Північна Корея постачила Росії один мільйон артилерійських боєприпасів. Однак оборонно-промисловий комплекс Росії здатен виготовити лише 2 мільйони 122 мм і 152 мм снарядів щорічно, що призвело до дефіциту у 500 тисяч снарядів у 2023 році і, ймовірно, викличе подібний дефіцит у 2024 році.